Добрий вечір. Я автор і ведуча Наталя Поляниця запрошую і телеглядачів, і радіослухачів у студію «Під абажур». Сьогодні ми поведемо вас у минуле. Років так на 100-150 назад. Дуже хочеться, щоб ви побачили і щоб ви послухали про одяг, який носили наші прабабусі. Про одяг, який дає нам, от майбутнім поколінням, оту енергетику українців. Дуже хочеться, щоб ви пізнали ту красу українського автентичного національного одягу. Особливо обрядового, особливо святкового. Сьогодні особливий ефір, і я сьогодні особлива, і ви це помітили. Я в такому образі себе ще не бачила, і ви мене в такому образі також не бачили. Я тільки можу, забігаючи наперед, сказати вам про те, що цьому строєві більше 100 років. Що я відчуваю у ці хвилини? Ви дізнаєтеся згодом. Зараз поки що я хочу представити вам свою гостю. Це Ксенія Малюкова. Вона наша землячка. Вона зараз проживає у Києві. Вона є авторкою і є керівником проєкту «Нація». Що за проєкт? З чого складається? Будемо про це сьогодні говорити. Добрий вечір, Ксенія. Здравствуйте. Ой, усмішка така з ямочкою. Симпатична. Ксюш, дивіться. В принципі, ми звикли до того, і це сприймається нормально, що старовинні українські костюми ми можемо побачити в музеї, та, під склом, там, або просто там вони висять так огороджені. Та. Ми можемо побачити в різних каталогах, ми можемо побачити в журналах. Але такого, от, ну, принаймні на моїй пам'яті, я не пам'ятаю такого прецеденту, да, щоб так масово, ви щоб їздили десь більше, ну, майже усю Україну, і колекція складає більше, там, майже під 50 костюмів, щоб отак масово нам явили старовинні українські строї, саме ті, які мають десь 100-150 років. Як народилась нація? Ну, проект родился как-то очень спонтанно. Я собрала 5-6 костюмов и познакомилась с фотографом Татьяной Гурковской. И вот идея родилась отснять этих 5-6 костюмов. Угу. Татьяной Гурковской была идея пригласить актрис. Потому что так как актрисы покажут свои эмоции, так никто их не покажет. Мы их сегодня побачим. Вот просто для наших глядачів, будьте з нами обов'язково ці емоції, ці розповіді про те, що відчувають акторки, які приміряли на себе такі історичні костюми. Ви дізнаєтеся сьогодні протягом ефіру. І от 5-6 костюмів – це те, з чого починалось. Я думала, ну ми отснімемо 5-6 костюмів. Этих 5-6 костюмов останутся у меня для костюмерной, для того, чтобы их можно было взять в прокат, одеть на какое-то мероприятие. Но не тут-то было. Мы когда начали снимать, и я увидела реакцию актрис, и я сама вижу то, что, нашу работу, и мне это стало еще больше интересно. И вот тогда зародилась идея собрать все области, не просто по одному костюму. А чтобы это с области было 3-4 костюма собранных полным строем. Ну, вот тогда это красиво. И даже когда мы приехали сюда, в Хмельницкий, еще на кастинг, мы смотрели девчонок, да, наших хмельничанок, и мы сделали такую пробную фотосессию на площади. Тогда только в тот день было собрано только 43 строя. Я еще тогда даже не знала, что на сцену выйдут 50 строев. Ну, вот так оно и рождается. Кто-то сверху ведет, берет за руку и ведет, подсказывает, с кем я должна встретиться, с кем я должна познакомиться. Вот так, наверное, в моей жизни появилась и Татьяна Гурковская, фотограф. Да, мы зараз про це ще пізніше трошки поговоримо, и про ту виставку, яка планується в Хмельницькому також. Я от хочу запитати, поки що ми далеко від тої теми не пішли відносно зародження нації, та? Якщо брати все ж таки от дитинство, захоплення, власне, ваші, та батьки, наскільки все це от переплітається, наскільки воно дотично до того, що ви зараз робите? Ну, родители, конечно, и родители, и все это идет с семьи, с корней моих. И, ну, опять же таки, я не ребенок, я ребенок асфальта. Я коров, Место наверное. Хмельницкий. Ну, конечно, и я коров видела только по телевизору. Поэтому многие, когда я этим занялась, сказали, как? Ну откуда ты это знаешь? Малякова, да? Да, откуда ты и старинные костюмы? Ну, вот все-таки, наверное, вот генетика, она свое дело делает. Корни, генетика, папа творческая личность, да, и мама, слава богу, тоже. Ну, вот так, наверное, оно ну, кто отразилось. Кто?
Ну, папа у меня заслуженный деятель искусств. У него свой коллектив, коллектив «Славия», это киевский коллектив, который был в свое время привезен с Луганска, потому что корни наши идут с Луганской области. Вот, и это коллектив... уже зараз период войны, чи раньше? Нет, до. Раньше, да? До. Все переезды были до войны. И коллектив «Славия» — это известный киевский коллектив, который открывает елки в Киеве на Крещатике. Это семейный коллектив. Мало того, «Трия Млада» — это тоже семейный коллектив, это коллектив моего брата. Это спевучий? Да, поэтому творчество. Я же танцевала всегда. Я с 4 лет танцевала. Сначала балетная студия, потом подлянчик, и так до 21 года. Костюмы украинские завжди были поруч? Да, сцена и украинские костюмы, и любовь была привита. Да, и мама. Мама работала костюмером в нашем театре Старицкого. Ну, то есть, ну, вот такая вот творческая семья. То есть, постійно, семья. Власне, це да. І бачення, постійне якесь спілкування на ці теми, вони в родині були, і потім виросли. Да, було, звісно. І я, тим більше, дуже хорошо помню, я помню свою прабабушку, і я помню в її руках корали. Вот это вот такая картинка с детства осталась. Uh-huh. Я не помню свою бабушку в сорочке, но я очень хорошо помню, что на ней был такой жупанчик и коралы в руках. Вот это такую картинку. Это спогад с дитинства, да? Да. Uh-huh. Я зараз хочу звернутися до наших глядачів, які щойно до нас доєдналися. На мені одяг дійсно старовинний, йому більше 100 років. Ми з Ксенією, це керівник проєкту «Нація», говоримо і про старовинний одяг, і говоримо про те, як зародився проєкт «Нація». Ми, до речі, ви його нещодавно, це була перша презентація, тобто проєкт абсолютно свіжий, тут саме у Хмельницькому. Та? І цікаво було те, що після презентації, яка відбувалася, звісно, на Майдані, тут Незалежності, ви пішли в люди. Ви пішли у цих строях з тими дівчатками, ви пішли в люди. І мені дуже цікаво, які були емоції, які були реакції, які були погляди саме на те, що от вони бачили. Стільки багато україночок. Діло в тому, що, мабуть, емоції і наші були набагато ярче після того, як ми прошлись по городу, потому что Одна справа сцена, это совершенно другое. Люди останавливались, люди начинали доставать телефоны, все это снимать. Кто-то аплодировал, кто-то восхищался, все улыбались. Девчонки сами наполнялись вот этой сумасшедшей энергией, когда шли через весь город. Угу. Ну, непередаваемое ощущение. Нет, это незабываемо. Я даже сейчас смотрю видео, да, повторные, вот как мы шли, фотографии. Ну, що, ну, Хмельницький став першим місцем, дійсно, де була презентація цього. А зараз от ми почали говорити про те, що ці костюми, ці історичні образи такі приміряли на себе актриси театру і кіно. І зараз от хочу один із таких спогадів, оцінка того, що відчула людина, актриса, та, коли вона вдягнула, щоб ми зараз разом з глядачами його послухали, і радіослухачами. Оцей проєкт «Нація», він з'явився дуже несподівано в моєму житті, виявився дуже непередбачуваний досвід, тому що, мабуть, саме творче – це аутентичність саме цих костюмів, тому що це не звичайні костюми, які пошиті там зараз в сучасному світі. Наприклад, цьому костюму може бути 100-150 років. Зараз от почули оцінку Олени Провотар, актриси театру і кіно. Що от я можу поділитися своїми враженнями, та, коли
вперше от Ксенія одягнула на мене цю сорочку. У мене однозначно просто побігли по шкірі такі мурашки, і мені чомусь захотілося, от як зараз от актриса, то що в неї такий був віск-писк, настільки емоційно, я не знаю чому, але настільки емоційно я була заряджена і от якоюсь такою збудженою енергетикою насправді, але позитивною, в позитивному напрямку. І те, що зараз на мені, це стрій подільський. Тобто він дуже близький мені, тому що я є з цієї землі. Та? От, і от це відчуття, що тобі хочеться і сміятися, і кричати, що тобі хочеться заспівати в даний момент, що тобі хочеться ну, просто от, доторкнутися навіть до цієї вишивки, яку, скажімо, там прабабусі наші вишивали. Оце, от, оці відчуття я відчула. І я дуже вдячна, Ксенія, тобі, що я їх відчула. Розумієш? Тому що ми по-різному радіємо, там в захваті буваємо. Але це зовсім інше. Я зразу тобі можу сказати. От. Що бачили і відчували ви, коли одягали дівчат так само? Ще мене дивує те, що ви ж кожну дівчинку одягаєте самі. Да, и плакала вместе с ними. Я когда одевала их, я смотрела, я наблюдала реакцию, да. И вот набираются глаза слезами. И многие из актрис спрашивают, что земное? Что земное? Иногда одевала интуитивно. Я говорю, откуда ты родом? Она говорит, Черкас. Я говорю, так ты же стоишь в черкасском строе. Вот что земное, да? Угу. Ведь раньше вышивку в руки можно было только взять, не в праздник. Не дай бог, что ты с кем-то поругалась, нельзя вышивать. То есть там очень много было запретов. Поэтому вышивки оставались только позитивные эмоции. То есть нельзя было поругаться сегодня с соседкой и тут же взять вышивку и начать вышивать. Это не праздник, не церковный должен был быть. Ну, то есть много было табу. То есть туда передавалась вышивку только положительные эмоции. Угу. Вот почему, наверное, сейчас мы эти эмоции ощущаем в своей коже. Напевно. Ще дуже цікава тема – це те, що ну, ви об'їздили дійсно майже усю Україну, та які історії пригадуються, бо ж це ж не просто так, от ви приїхали, вас тут розстелено, воно все висить там на вішалочках і чекає вас, от беріть Ксенія Малюкова до проєкту «Нація», та? Які цікаві були знайомства історії, і чи знаєте ви, хто саме носив цей одяг? Є трої, я обов'язково їх підписую. Подписываю имя, фамилия, год рождения, потому что с этими семьями я знакома лично. Угу. И для меня, как для коллекционера уже тут, потому что я стала коллекционером, ну, да, сама того не ведая, мне очень важно, когда у меня сохраняется история семей. Очень важно. Вот мы зараз, до речи, бачимо, це, мені здається, слобожанщина, да? Костюм и фотография, да, жінки, яка носила, Мария, да, яка носила, власне, цей одяг. Мы долго вели с этой семьей переписку, и мы очень долго искали ее портрет, который бы мы смогли потом показать. Вот, еще також у нас есть фотография, это Полтавщина. Також жіночки, які носили, власне, абсолютно ідентичні, дуже схожі на цей стрій. Я дуже багато смотрела старинних фотографій, тому що це дуже пригодилось потім при зйомці. Я даже актрис подготавливала так к съемке. Мы долго с ними рассматривали старинные фотографии, они наполнялись этим временем. Мы очень внимательно следили, как ложили руки. Как ложили руки в кулачки, да, что не было нигде вот таких раздвинутых пальцев, что все было если на колени, то очень скромно. То есть в каждом жесте должна была подчеркиваться скромность. Ну вот мы постарались эти эмоции передать в каждом кадре. Ну, нас так за стереотипом, ну, напевно, тут і є свої, як то кажуть, корні тих знань. Ми сприймали український стрій, що це плахта, що це вишита сорочка, чобітки і віночок, в кращому випадку. Та? Ви ж зараз показали, от, причому я можу навіть на собі сказати, що окрім різних от, коралі, та, у мене там і чобітки, і сорочка, ще на мені є старовинне кільце,
та, от, яке носили жінки. От в мене ну, жіночий такий образ. Та. Зараз я його покажу. А Ксенія розкаже, що воно і звідки. Це кільце обручальне, так? Да, это обручальное кольцо. Угу. И так как вы у нас, Наталья, замужняя женщина, угу. поэтому у вас и на голове очипок, и хустка, потому что этим подчеркивалась замужняя женщина. Именно так одевалась замужняя женщина. Потому что если бы вы были не замужем, голова бы ваша была не покрыта, была бы или просто лента, как для молодой девчоночки. Девчоночки. Веночки венок одевала только невеста и дружки. Вот было там 5 дружек, да, 5 венков было в дружек. Угу. Но это были разные венки, потому что центральный венок это все-таки был венок невесты, а у дружек был чуть-чуть другой венок. Угу. Ну, он, то есть он должен был быть скромнее, чем у невесты. Ми зараз послухаємо ще один спогад актриси, яка також приміряла на себе аутентичний національний український одяг і які емоції вона відчула. Це проєкт «Нація». Слухаємо. Мені сподобається, що настільки автентично підібрано і головний убір, і прикраси. Себе відчути нареченою тих часів. Аж сльози навертаються на очі. Це була актриса театру і кіно Ярослава Абазупало. Вона ділилася своїми враженнями. А ми продовжуємо розмову. Хмельничани, ще один подарунок ви робите для хмельничан. Та буде презентація фотопроекту «Нація». Та? І буквально він буде відбуватися 30 жовтня у театрі Старицького. І наскільки я вже чула, в цьому проєкті також будуть задіяні актриси театру. Коротше, Ксюша, розказуйте ви самі. Ну, это как бы подарок, опять-таки, мы кое-что держим в секрете. Но то, что я смогу рассказать, что в 4 часа дня мы переоденем в старинные строи 4 поколения актрис театра Старицкого. Угу. То есть это будет от самой старшей до самой младшей. Я думаю, что это будет интересно. И это все будет происходить прямо среди людей, прямо будет открытая площадка. Татьяна Гурковская будет снимать. Фотограф. Визажисты будут делать макияж, я буду одевать, и это все будет происходить прям, это будет такой перформанс выставки. Угу. Должно быть очень интересно. Варто зауважити, що Тетяна Гурковська, вона є автором фотовиставки саме, да, та? Да. Фотовиставки. Тобто усі фотографії, які ви сьогодні бачите, скажімо, в передачі під абажуром, це робота Тетяни Гурковської, так? Да. І Тетяна робота прийняла участь в фотовиставці, яка пройшла в Хмельницькому. Вона висіла прямо в центрі представлених робот. Плани відносно того, щоб побачили це інші міста. Тому що я розумію, зібрати таку колекцію, зробити таку велику справу для саме як от берегиня, для оберегу нашого того, що ми маємо. Та? Чи є в планах дійсно повести це іншими містами, щоб це побачили? І що для цього потрібно? Ні, ну хочеться, звісно. Ну, ми чекаємо якісь цікаві пропозиції, хто пригласить к себе. Поэтому, конечно, хочется повезти по Украине. Не так за границу это хочется повезти, а именно Украину. Местам Украины. Конечно, конечно. Хочется это и в Донецк, и в Днепропетровск хочется отвезти. Ну, и в Луганск хотелось бы. Я надеюсь, что когда-то такая возможность. А, до речи, из всех областей зібрані стрічні? Нет,
Нет Луганского строя, нет Луганской области, нет Днепропетровской области, нет Донецкой области. И нет Крыма, потому что на сегодняшний день пока это собрать нереально. Но я не теряю надежды. Я верю, что я это найду. И вот когда это найдется, я буду считать, что коллекция закончена. Ксения, на вас теж є стрій. Да. І він також старовинний. Да, це Чернігівська область. Чернігівська. Місто Чернігів, так. Угу. І так само, але вишивка дуже подібна, до речі, до Подільської, правда? Чорно-червоний такий. Ну, теж. Може бути і так, звісно, але ж це брокарт. А брокарт – це великі квіти. Угу. Великі квіти – це саме Чернігівська область характеризується. Да. І на мені сарафан – це теж Чернігівська область. Сарафани сам на Чернігівщині носили. Такі от сарафани носили на Чернігівщині. Поділля – це більше плахти. Да. Так, плахти, спіднички. Да. Звичайно, ми, значить, хмельничанки, ми подолянки. І хочеться в нашій програмі також показати той стрій старовинний, який з Поділля, зокрема, з Хмельниччини. Так? От зараз ми будемо бачити деякі фотографії і просто характеризуєте, от чим він такий особливий, чим особливі саме наші українські національні костюми. Ну, він особливий. Він особливий, бо він рідний. Посмотрите, в кожному районі специфіка костюма совершенно разна. Угу. Вони не похожі друг на друга. Навіть кожен регіон, кожен район. Це от зараз ми бачимо абсолютно, абсолютно все, що з Хмельницької області. От зараз іде перелік таких костюмів. Це Дунаєвецький район і Красиловський район. Дві дівчинки одіти. Але дуже цікаві вінки. В Хмельницьких районах, так. Ми ж звикли, що це так квіточка до квіточки і все. Ні, там баскові вінки. Це все старинні вінки. Там нет ніяких копій, це все в оригіналі. І обувь, і вінки теж. Пропоную зараз послухати ще одну актрису, тому що от, ніби є подібне в їхніх якихось відчуттях, але і є в кожної щось особливе, щось своє, те, що вони відчули, вдягаючи оцей аутентичний одяг. Я можу сказати, що в мене видався дуже тяжкий костюмчик. Відчуваю розкіш, відчуваю силу, якусь таку могутність. Мені здається, що важливо робити такі проекти, щоб якось так нас занурювати і повертати до, як то кажуть, істоків. Ксенія Комкова зараз також от ділилася у цьому епізоді своїми враженнями, актриса театру і кіно. А ми продовжуємо розмову з керівником проєкту «Нація». Та? Чи стикалися ви з реакцією іноземців на наші українські костюми, а тим паче от ці національні аутентичні костюми? Чи було де їм це побачити і оцінити? Конечно, потому что вся коллекция фотографий была в соцсетях представлена. Я получила очень много писем с переводчиком. Я не знаю английского, я не знаю немецкого. Я с переводчиком сидела, переводила те письма, которые я получила. С Канады очень много писем, наших украинцев очень много. Я до сих пор еще отвечаю людям на вопросы, потому что они писали «Браво», «Это великолепно», это просто браво, браво, брависсимо. И даже с Канады, когда писали, они уже приглашали. Мы бы хотели, чтобы вашу коллекцию увидели здесь, потому что
только у нас есть ценители. Неправда. У нас тоже есть свои ценители. Поэтому, наверное, из-за этого это первая причина, что я хочу повести в первую очередь по всей Украине проект. Потому что у нас достаточно своих ценителей нашей красоты. І знаєш, мені здається, що найголовніше, що це дійсно, коли ми це бачимо, ми підтверджуємо і розуміємо, що ми українці, це наше. От. І ми, оцей, от, те, що я говорила про ту енергетику і зв'язок поколінь, от він як ніде, бо я просто пам'ятаю свої враження, коли я побачила це в нас на Майдані, коли під час презентації. От. Там людей збіглося стільки, що, тому що це дивитися, на це дивитися, і ти дійсно відчуваєш себе українцем, і ти горда за те, що ти є українка, і що це у нас є така от краса. Мое первое, о чем я всегда очень переживаю и очень хорошо хочу донести людям, чтобы вот эту красоту, как в старые добрые времена, чтобы, Боже упаси, никто не выкинул, не уничтожил. И чем больше этого будет сохранено у нас, тем больше мы будем сохранять нашу историю. Поэтому мне очень будет важно, чтобы после того, как увидят, допустим, мою где-то коллекцию, да, девчонки молодые придут домой и позвонят своим бабушкам и скажут: «Бабуся, а ну залізь-то там на грище, подивися. Я там колись у вас бачила». Да, я колись вас бачила. Оце мені важливо. Угу. Це ж наша молодь. Вони ж це повинні пронести. Оцю пам'ятку про наше рідне. Ксенія, вам дуже дякую за участь у програмі «Під абажуром». За вашу таку відвертість, за ваше таке тонке відчуття нашої історії і за те, що ви дійсно хочете це зберегти, ви берегиня в повному розумінні цього слова. Дякую. Дякую. Дякую, що нехай все вдається. Дякую. Я хочу, щоб це бачили усі, взагалі весь світ. Спасибо. Дякую. Спасибо. Також дякую нашим глядачам. Ви дивились програму «Під абажуром». Дійсно, ми слова, начебто, такі прості і зрозумілі усім. Ми маємо берегти свою історію для того, щоб мати своє майбутнє. Ви дивились програму «Під абажуром». Ми з вами обов'язково зустрінемося. Сьогодні у мене у програмі була Ксенія Малюкова. Вона є керівницею проєкту «Нація». До побачення.